хварокам, що пахне хлібом. Знаходимося ми на полі, яке взяли ми в оренду на один рік, для того, щоб весь свій практичний досвід перевірити на чужих полях. Це у нас поле. Декілька років засівалися лише соняшником, різний євровайтінговий експрес тут був. В цьому році ми також хочемо виростити на цьому полі соняшник. Але не так це просто, як здається, з першого погляду. Біля нас тут є Бобринецький район, і фермери з того району можуть похвалитися непоганими урожайностями за такою технологією. Але основна наша задумка на цьому полі, як я сказав, перевірити весь свій практичний досвід, який ми використовуємо на своїх полях, на чужому полі. Так як на цих полях не вносилося ні органічне добриво в великій кількості, ні хімічне, ми можемо зробити, підвищити біологізацію на цих полях за рахунок покривних культур і за рахунок внесення тих чи інших елементів. Відразу всі карти розкривати не будемо, тому що ви дивитися вдалі це не будете. На сьогоднішній день у нас була тут, як ви бачите, зараз тут проведена вже механічна обробка ґрунту. Тут у нас проходила Volta LS. Це оновлена Volta, яка попереду має катки для подрібнення і ззаду батарею пружин для розтягнення поживних рештків. Тут ми розкидали 60 кілограм покривних культур різних. У нас 8, тут було 8 елементів покривної культури та також карбамід. Для того, щоб запустити трошки цей ґрунт, в подальшому ми будемо проводити операції на цих полях і показувати вам, що саме ми робимо і чи є з цього якийсь результат. Зараз трошки ближче спустимося на поле і покажемо вам, які покривні культури тут вже є, як вони заробилися в ґрунт. Чудово оброблене вирівняне поле, можна хоч сою тут сіяти, але в цьому році сої тут не буде, буде тут соняшник, повторю ще раз. Зробила у нас тут Volta, бачите, подрібнила ці всі рештки, дуже мілко. Вона тут робила два проходи, перший раз ми просто положили цю всю паличку і всі ці рештки. Ну, в основному тут була амброзія, лобода і трошки соняшника, бачите, який тоненький був. І зараз тут ось розкидано 80 кілограм різних культур. Тут, бачите, ось овес, потім і сорго-суданська трава, тут є і гірчиця, і фацелія, коротше, дуже-дуже багато. Ось це у нас чечевиця. Така суміш, вона дасть нам змогу запустити всі біологічні процеси в ґрунті. Тому що цей ґрунт вже звик до одної культури за декілька років, там, за три роки, що тут постійно росте соняшник. Через це тут проростає велика кількість дводольних бур'янів. Для того, щоб знівелювати цей фактор і щоб трошки придавити першу волну дводольного бур'яна, ми посіяли покривну культуру. Щоб було що харчуватися цій культурі, ми розкидали зараз карбамід. Карбамід ми кинули 100 кілограмів, в подальшому, я думаю, тут буде також працювати ін'єктор, і ми будемо по вегетації вносити, потім вам розповімо, що, бо дуже багато варіантів, експериментів саме біологічних продуктів. Різні є зараз на ринку, і ми хочемо їх перевірити. Тому підписуйтесь на наш канал, ставте лайки обов'язково, пишіть коментарі. Запитуйте, кому цікаво, приїжджайте на поле, покажемо все, як є. Всім дякую, гарного дня і гарних врожаїв. Все буде Україна!